Через негоду рятувальникам Кіровоградщини довелось вилучати зі складних ділянок доріг області кількадесят авто. Впродовж останньої доби допомога працівників ДСНС знадобилась автовласникам 25 разів. Так було вилучено 30 транспортних засобів, з них 24 вантажних автомобілів, один автобус та 5 легкових автомобілів. Надано допомогу по ліквідації наслідків 3 ДТП. Прибрано 5 аварійних дерев, що загрожували падінням. Всього надано допомогу 41 людині. Від головного управління ДСНС у Кіровоградській області залучалося 26 одиниць техніки та 115 чоловік особового складу.